Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах. «28 ужгородських заходів загальної середньої освіти і 19 дошкільної мають власні укриття. Ще 8 шкіл і садочків уклали угоди про сховище з іншими установами. Чи ходять школярі до укриття під час сигналу повітряної тривоги, а також чи забирають дітей батьки, дізнавалася наша знімальна група. Психологиня Тетяна Матвійчук та майстриня Тетяна Лахвердієва запустили проєкт для людей, котрі чекають своїх рідних з війни. Ця соціальна ініціатива має назву «Пов'язані». Триває проєкт з вересня цього року. З Віктором Боровиком попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі міста, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міськради у Фейсбук. Там написали, що Віктор Боровик захищав Україну від російських військових, був молодшим сержантом та бойовим медиком. Загинув 5 листопада цього року під час виконання бойового завдання. Йому було 33 роки. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. Стали відомі результати перевірки обставин ракетного удару по 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Про це повідомив у Фейсбук міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, про це йому доповіли представники головної інспекції Міноборони. У повідомленні Умєров написав, цитую: «Зараз ми знаємо похвилинно, що і як відбувалось. Розібралися, що призвело до трагедії і як її можна було уникнути. Там справді зібрали бійці у дворі будинку, щоб нагородити. Було проігноровано всі правила маскування. Поруч припаркували більше 10 автомобілів. В цей час у небі був російський безпілотник-розвідник. Його зафіксували. Повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, у якому працює ворожий БПЛА. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було. Слідство у цій справі триває. Зокрема, його веде ДБР. Усі, хто винен у цій трагедії, понесуть передбачене законом покарання. Я доручаю Генеральному штабу перевірити виконання безпекових протоколів у підрозділах. Кінець цитати. Нагадаю, 3 листопада у прифронтовому селі на Запоріжжі російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, яких зібрали та вишукували для урочистості до Дня ракетних військ та артилерії. Закарпатська бригада підтвердила загибель 19 військових, а в області запровадили триденну жалобу. Коптильня та технічна будівля горіли минулої доби в селі Коритняне Ужгородського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що господар поставив готуватися сало у коптильні і залишив його без нагляду. Звідти вогонь перекинувся на технічну будівлю, де зберігали різний інвентар. Рятувальники впродовж півтори години ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів. Вогонь знищив перекриття і покрівлю технічної будівлі, також частину речей, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. Близько 39 тисяч адміністративних матеріалів за порушення швидкості складено працівниками патрульної поліції в Закарпатській області. Про це сказала заступниця начальника управління патрульної поліції на Закарпатті Віта Копенець. За її словами, такі дані зафіксували за 11 місяців цього року. Більшість з них – це порушення швидкісного режиму на 20 кілометрів. Тисяча із них, із цих 39 тисяч, це більше 50 кілометрів за годину порушення швидкісного режиму. Ну, якщо в середньому за тиждень, це тисяча матеріалів. В середньому за день, це порядка 130. У нас працює на даний момент 8 спеціальних приладів технічних, які фіксують швидкість. Практично всюди ми стоїмо з приладами і, ну, як показує аналіз, нам вдалося трошки зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, бо однією з основних причин – це є перевищення швидкості. Це є зіткнення внаслідок перевищення швидкості, ну і травми, а також, на жаль, загибель громадян у дорожньо-транспортних пригодах. Основні причини автопригод – це недотримання дистанції, це порушення правил маневрування, це перевищення безпечної швидкості. Нагадаємо, що в межах населених пунктів це 50 км на годину, поза населеними пунктами це 90 км на годину. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог сигналів регулювальника і, звісно, керування транспортними засобами у нетверезому стані, як у стані алкогольного, так і у стані наркотичного сп'яніння.
Понад 78 тисяч гривень на потреби Збройних сил України зібрали під час проведення 15 вечірніх екскурсій замком Паланок. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що екскурсії провів гід та волонтер Максим Адаменко впродовж 6 тижнів. За цей час вдалося зібрати понад 78 тисяч гривень. За ці гроші купили зарядну станцію, зимово-маскувальні костюми, турнікети та хімічні грілки для військових. Нагадую, Максим Адаменко проводить вечірні екскурсії замком Паланок у будні та в суботу за попереднім записом. Початок о 19:00. Триває така прогулянка годину. Владислав – учень Ужгородського ліцею імені Августина Волошина. Хлопець каже, під час сигналу повітряної тривоги разом з іншими школярами ходить в укриття, яке облаштували в коридорах ліцею. Починається тривога, ми виходимо в коридор, сідаємо на лавочки, починаємо займатися своїми справами. Можемо грати в різні ігри. Якщо довго триває, то можна зробити домашнє завдання, щоб не робити вдома. Вистачає місця на всіх. Все добре. У ліцеї нема підвалу, тому найпростіше укриття облаштували у коридорах за правилом двох стін. Про це розповіла заступниця директора Світлана Дудко. Перші і другі класи у нас розміщаються на першому поверсі. Сьомі класи частково біля роздягалень, там теж вже будівельні роботи зроблені і це є укриття. П'яті класи біля коридорі спортивного комплексу. Отже, практично біля трудового, ще біля кабінету обслуговуючої праці, трудового навчання. Практично ми маємо 6 виходів, якщо потрібно потім вийти, то не створюється ніякої проблеми, щоб загрожувала безпеці життєдіяльності наших учнів. В Ужгородському ліцеї номер 4 укриття облаштували в підвалі. Наразі в цьому закладі навчаються 358 учнів. Кімнат укриття вистачає на всіх, розповіла директорка Єва Дорогович. За її словами, в укритті також є вогнегасники, аптечки, питна вода та печиво. Площа його складає трохи більше 212 квадратних метрів, що з розрахунку на одну особу 0,6 квадрата на одну особу, ми можемо помістити тут орієнтовно 350 учнів. І це дозволяє нашому закладу проводити навчання у очному форматі. Начальниця відділу закладів освіти Ужгородської міськради Олена Габур каже, за рекомендацією Міністерства освіти і науки України, під час сигналу повітряної тривоги забирати дітей зі шкіл батькам не треба. Заборонити ми не можемо, однак ми повинні усвідомлювати про те, що триває, наприклад, тривога почалася або ще триває, і ми несемо відповідальність не тільки за своє життя, але за життя своїх дітей. Коли вони перебувають в укритті в закладі освіти, вони є в безпеці. Під час сигналу повітряної тривоги в деяких навчальних закладах школярам дозволяють користуватися мобільними телефонами. Також можуть відпустити дитину, якщо про це попросять батьки, під їхню відповідальність. Якщо тривога прозвучала на другому уроці, то ми не рекомендуємо батькам забирати дітей зразу, тому що, можливо, тривога завершиться надто швидко і навчальний процес тут же буде продовжений. Якщо ж на шостому уроці тривога, то, звичайно, користуються старші класи телефонним правом від батьків. Як діяти під час повітряної тривоги? По-перше, не панікувати, будьте впевнені, що ваші діти під час повітряної тривоги перебувають в укритті, де є всі належні умови для їхньої безпеки та комфортного перебування. Під час тривоги батьки прийшли в навчальний заклад, то ми дозволяємо їм спускатися у наш підвал і перебувати тут у безпечних умовах до кінця тривоги. 3 заклади загальної середньої освіти і 5 закладів дошкільної освіти. В нас уклали угоди про укриття з іншими установами. Всі інші заклади освіти – це 28 закладів загальної середньої освіти і 19 закладів дошкільної освіти – мають власні укриття. У закладах освіти створені всі необхідні умови. Коли вони перебувають в укритті в закладі освіти, вони є в безпеці. Діана Шух, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне, новини. Психологиня Тетяна Матвійчук – одна із засновниць проєкту «Пов'язані». Жінка розповідає про ідею їхньої ініціативи. Ідея виникла з досвіду очікування. Я дружина військового, Таня теж мала досвід очікування, і ми в якийсь момент просто за кавою вирішили зробити щось для тих, хто чекає. Ми подумали, що це будуть вже клаптики, з яких ми потім теж складемо таке полотно, щоб це було
більш так широко і не обмежено географією, часом теж умовно не обмежено, тому що проєкт ми запустили у вересні і перший дедлайн поклали на 14 жовтня, але зараз ми його прибрали, тому що цей проєкт триватиме до тих пір, поки триває війна. Ми збираємо ці клаптики, ми їх чекаємо дуже і вже будемо намагатися з них щось викладати, якийсь певний візерунок, чи коло, чи квадрат. Я вже не чекаю, я чекала кохану людину, але, на жаль, він помер. Наразі до проєкту долучилися більше 20 людей з різних областей України. Для цього учасники заповнювали анкету. Людина, яка чекає або коли-небудь чекала когось близького з війни, створює свій клаптик. Це може бути будь-яка техніка – в'язання, вишивка, макраме, навіть малюнок по тканині. Тут ми абсолютно не обмежуємо. Єдине, що ми маємо обмеження в розмірі, щоб це було так адекватно по тому, як би ми це складали, тобто умовно 10 на 10 сантиметрів, можна менший. От. І люди нам надсилають ці клаптики, заповнюють анкету, в якій по бажанню діляться своєю історією, кого вони чекають або чекали, і що би вони хотіли сказати світу цим клаптиком. І також є можливість анонімно або неанонімно, щоб ми потім ділилися цими історіями. А це клаптики, які вже надіслали учасники. Цей клаптик у нас приїхав з Томаківки, це Дніпропетровська область, геть прифронтове містечко. Mm-hmm. От, а цей, здається, з Харкова надіслали. Угу. Це сестри мого чоловіка зробили. Жінка з Ужгорода передала, тому що в неї там така історія, що вона кількох людей чекає близьких з війни. А цей, здається, з Києва, якщо я не помиляюся. Цей з Одеси, от, власне, це є зітканий. Угу. От, а ці два клаптики, от він, бачите, як імітує маскувальну сітку, це створила мама, поки триває повномасштабна війна, вона займається тим, що ходить по секундам, збирає матеріали для сіток, власне, щоб нарізати ці стрічки. Вона чекає свого сина. За словами Тетяни Лахвердієвої, з учасниками проєкту мали одну зустріч. Ми проводили одну зустріч тут, в Ужгороді, тому що ми знаходимося в Ужгороді. І у нас була дуже приємна зустріч. Ми ткали, розмовляли. І хочемо ще проводити такі зустрічі. Я думаю, в найближчу суботу, в цю або наступну, ми ще зробимо. Ми не є якоюсь організацією благодійною, так ми просто створили цей проект і все, що ми хочемо, щоб нам надіслали, це клаптики. Тетяна Матвійчук розповідає, чому назвали проєкт «Пов'язані». Було декілька варіантів, але ми зупинилися саме на слові «пов'язані», тому що, мені здається, воно найбільше так підходить і показує, що навіть коли ти чекаєш, ти точно не одна в цьому досвіді. Навіть якщо офлайн немає людей в твоєму оточенні, які чекають, ти завжди можеш знайти однодумців онлайн. У нас є сторінка в Інстаграмі. От, так як ми не маркетологи, не піарники, ми цим не займаємось професійно, ми просто мрійниці, які збирають людей. І це єдине, що в нас є, власне, сторінка в Інстаграмі. Так люди так по сарафанному радіо знаходять нас, діляться своїми історіями. Долучитися до проєкту «Пов'язані» можуть дорослі і діти. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, Суспільне новини. Дощі та зниження температури очікують цього тижня на всій території нашої області. Про це Суспільному розповіла синоптикиня Закарпатського гідрометцентру Оксана Бескіт. За її словами, в горах прогнозують сніг. Мінімальні температури на завтрашню ніч 2-7 тепла, на високогір'ї близько нуля, в день 6-11 тепла і на високогір'ї 0-5 тепла. Протягом наступних днів до кінця тижня ми очікуємо слабкі та помірні дощі, в горах місцями мокрий сніг і сніг. На високогір'ї в неділю на більшій частині території мокрий сніг у нас та сніг. Мінімальні температури в нас від 3 тепла до 2 морозу, на високогір'ї 2-5 морозу, а денні температури поступово будуть знижуватись 4-9 тепла, 3-8 тепла, ближче до вихідних 0-5 тепла і на високогір'ї 2 тепла, 3 морозу. Дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах.